Друзі, всім! Привітулі! Ради бачити вас на дружньому каналі україномовної діаспори. Намагаюсь робити все, щоб україномовного контенту по маленьким танкам ставало надалі більше і більше. А ви не забувайте підтримувати мій канал, протискайте свої смачні вподобайки. Також наразі дуже актуальна спонсорська переплата від вас або підтримка на Патреоні. Головне, не зупиняйтесь, бо як то казали на болоті, ми ще не починали. До речі, вітаю нових спонсорів каналу. Велика подяка від мене пану Сергію та пану з ніком Проблема. Ось Проблему давно не бачив. Сподіваюсь, друже, ти слідкуєш за каналом і дивишся прямі ефіри. Бо багато цікавого можеш прогавити. Ми вафля. Спереді... О, БК. Ану, дядько виїхав, буде танкувати. Буде... Іди в сраку. Сьогодні я розповім вам про найкращий радянський важкий танк на 9-му рівні. Це відео вже бачили мої старі патрони та деякі підписники першого каналу, а всім іншим приємного перегляду. Як ви вже зрозуміли, річ піде про радянський важкий колекційний танк під назвою «Об'єкт 752». Завезли його к нам у гру, як завжди, у сундуках, але згодом він з'явиться і за голду. Я вам 100% даю. Ось тоді його і заберу. Почнемо з його зовнішнього виду. Одразу кидається в очі легендарний камуфляж, котрий просто миле обличчя, і якщо у вас проблеми з опорно-руховою системою, ці планети явно вам запаморочать голову. Добре, що вони зникають з деяким часом і вже не так набридають. Чи то я такий старий, чи вони справді мають якісь снодійні властивості. Також при грі спочатку не розумієш, то чи АМХ-50 вирішив пограти з тобою, чи то і справді радянський танк. До речі, це перший радянський танк у грі, башта якого коливається. У цьому сенсі йому вже можна віддати усі лаври. Не підвели і технічні властивості каністри. Перше, що радує, це наявність барабану на 2 постріли. Зазвичай у грі барабан на 3 постріли, а тут хоч щось не таке однотипне і набридле. Час перезарядження усього барабану становить 16,7 секунди. Скажу чесно, грається досить комфортно. Ти не встигаєш відпочити, як твій звір вже готовий знову нанести свій удар. Снарядів у магазині 2, тому і реалізація, як на мене, набагато легша, ніж у того ж К-91. Чому так? Запитаєте ви. Ну тому що після пострілу тобі треба почекати лише 4 секунди і вже другий снаряд влучив у ціль. Нескладно і зручно, хоч і сума від урону не така і велика, зато грається і справді дуже впевнено. Середня шкода становить саме 430 за постріл, не дуже багато, як на мене. Але скаржитись немає сенсу, тому що проти 8-х рівнів це пісня, яка лунає кожного разу, коли підбитий танк закатує у більш надійне місце. З пробиттям тут немає і питань. 257 мм вистачить, щоб не тільки підбити слона з рогатки, але і справитись з 9-ми рівнями. Наприклад, голда тут якась нереальна. 374 мм на кумулях – це якась яга ясток, котра роздає своїх смачних ляпасів. Да й фугаси досить жирні. Напевно, як і дубка у мого кота Віхріка. Тому я скажу чесно, зброя тут для радянського танку ну досить імбова. Що аж не віриться, що це правда. Кут вертикального наведення становить мінус 8 градусів. І я досі під великим враженням, що це насправді. Щоб ви розуміли, башта тут 10-го рівня, тому і властивості можуть вразити. Наприклад, лоб башти становить 290 мм, а борта 160 мм. Це дуже великі показники. ДК-91 або якийсь КПФЗ-70 просто міркнуть на його фоні, неначе маленька дитина, яка перший раз у житті потрапила до баті на роботу. Ясно. Фашистський есмінець.
Ні, взагалі можна було сказати на працю, але робота також є слово. Грати з такими квинсами – задоволення. Башта танкує більшу кількість снарядів, тому реалізувати барабан не зможе лише повний дурник, який окрім КВ другого ні на чому грати не вміє. Стосовно динаміки, все досить добре. Максимальна швидкість становить 38 км на годину, а середня – цілих 30. Це не якийсь Мойсхен або СТ-1, який ледве-ледве пересуває свої булки по карті. Це імба, яка приїжджає на поле битви та роздає таких смачних тусунів, що ваші вороги просто гинуть, як роса на сонці. Тому знайте, якщо побачите цю машину у іншій команді, краще одразу її знищити і не терпіти поразки, ніж дивитися, що вона буде з вами коїти. На мою думку, цей танк ідеально підійде для гри новачку, який зовсім не розуміє, що до чого, але вже потрошку освоює якийсь досвід. Багато хламу було за декілька місяців, преми, які зовсім не заохочують на гру, але на цій каністрі мені чомусь хочеться грати постійно, знову і знову. Прикольний вийшов танк, як на мене. На його фоні К-91 просто який старий і не такий цікавий. Взагалом у мене все. Йдіть сюди, я вас усіх обійму. Не забувайте підписуватись на канал, прожимати свої козацькі пальці догори. До зустрічі у майбутньому. Без війни і пострілів, де наші діти зможуть жити нормально і не думати про завтрашній день.